22 травня, 8:30, на часі новини. У студії Надія Драганчук. Доброго ранку. Сьогодні об 11 годині стартує основна сесія зовнішнього незалежного оцінювання. Розпочнеться тестування з математики. Про це повідомила методист Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти Ірина Ковальчук. За її словами, сьогодні 14 пунктів тестування працюватимуть у трьох округах, зокрема у Хмельницькому, Шепетівці та Кам'янці-Подільському. В обласному центрі ЗНО складатимуть у 7 вишах та Хмельницькій школі номер 12. Загалом пройти зовнішнє незалежне оцінювання з математики зможуть 3270 вступників. На одному із пунктів тестування працюватиме моя колега Ірина Ріон. Про перебіг ЗНО вона розповість у наступних випусках новин. «Жінки, що змінюють Україну» – фотовиставка із такою назвою відкриється сьогодні у приміщенні Хмельницької обласної ради. Ініціатором відкриття виступила громадська організація «Гендерна рада», її очільниця Тетяна Баєва розповіла. Експозицію присвятили створенню в області міжфракційних груп «Рівні можливості», таких нині діє 8. Це Хмельницька обласна рада депутатки створили таку міжфракційну групу. Такі групи створені в Хмельницькій міській раді, Нетішинській міській, Полонській, Шепетівській, Славутській, і в Ізяслівській районній раді, і в Летичівській ОТГ. В експозиції 8 світлин жінок-голів міжфракційних груп. Відкриття виставки заплановане на 10-ту годину. Це ті жінки, які змогли об'єднати своїх колежанок по депутатському корпусу для вирішення різноманітних соціальних проблем в своїх громадах. І це для мене такий дуже хороший приклад і такий меседж для чоловіків, що жінки таки можуть об'єднатися, не дивлячись на політичні амбіції, на ті політичні партії, які вони представляють, для того, щоб спільно працювати і вирішувати проблеми. 4 підземних контейнери для сміття планують встановити до кінця року у Хмельницькому. Перших 2 запрацюють на початку червня – на вулиці Соборній та поблизу обласної філармонії. Там триває облаштування місця під встановлення підземних сміттєвих баків. Передбачили гроші на встановлення перших 4 підземних контейнерів. На один контейнер разом з установкою, з проектними роботами йде 250 тисяч. Наразі викопаний котлован під розташування підземного контейнера. Він собою уявляє бетонний бункер, в який вставляється пластиковий бак вже для сміття. І зверху він буде облаштований ще сміттєприймачем. Хмельничанка Альона Вересняк стала чемпіонкою Європи з кіокушинка і карате в польському місті Вроцлав. Спортсменка виступила в ваговій категорії до 50 кілограмів. У фінальній сутичці за золото континентальних змагань перемогла угорську суперницю. Українській чемпіонці присвоїли звання майстра спорту міжнародного класу. Чемпіонат відбувся за участі майже 400 спортсменів із 27 країн. Як повідомив тренер Альони Вересняк Іван Шимків, 7 років поспіль українським каратистам не вдавалося здобути європейське золото. Сьогодні ввечері наша кореспондентка планує зустрітися з чемпіонкою на тренуванні. Репортаж про це дивіться в підсумковому випуску новин. На цю годину це була остання інформація. Гарного вам ранку і побачимось вже о 13:30.